Є такий жарт: люди заводять собак, а кішки – людей. А ще кажуть, кожна кішка вимогливо дозволяє любити себе. А любов у різних її проявах здатна творити чудеса. Олена Круцкевич уже кілька років має свій справжній котячий рай. Власне, рудий домашній улюбленець підштовхнув дівчину на мистецтво. І в результаті десятки тематичних полотен із вираженим котячим его. У мене був котик. Звичайно, вступилася з котика. Потім бажання малювати. Він мені дуже гарно був ліг. Біля мене, в мене було таке синє покривало, він був рижий, він ліг біля мене, так скрутився калачиком і був схожий, якби то, на місяць. Ось, і я, ну мені так сподобалося, воно мене так вразило, що я вирішила його намалювати. У мене якраз тоді були олійні фарби, полотно, і я собі так більш-менш пробувала його намалювати. Він, до речі, ось, це моя перша картина, це мій кіт, який скрутився на дивані. Рижі, вони такі, колір теплий, він колір такий домашній і приємний колір, ну не сірий, не тусклий. Звичайно, всякі коти можна там про смики не сперечаються, але от саме рижі, вони більше мені такі, от такі домашній, такий затишок. Ось і через то він такий рижанький завжди. І я залізоломлю, що таке рижанький обираю, ну мені подобається, тепло таких відтінків. В основі колекції картин красуються руденькі котики. Більшість із них – сонячні рижики, які випромінюють затишок та тепло. Передати їх настрій неважко, каже майстриня. Улюблене заняття пухнастиків – згорнутися калачиком, ліниво відпочити чи солодко подрімувати. Це зображена гарна, приємна кімната, творча кімната. Хто в ній живе, це вже вирішувати кожній людині, яка дивиться на неї. Чи там живу безпосередньо, наприклад, я глядач, чи там живе моя бабуся. Це вже кожна людина собі вирішує. Кімната є затишна, в кімнаті тепло, в кімнаті є книжки цікаві, в кімнаті є нитки, хтось займається рукоділлям, в кімнаті є такий гарний тепленький, м'ягенький, приємненький диванчик, на якому лежить теплий котик. Ось, і оцей картина затишку, домашнього такого благополуччя, любові, оце зображається. На ній не тільки кіт, на ній все загалом. Отака цікава якась людина, до якої хочеться приходити в гості, яка завжди приємна, привітна, цікава, доброзичлива. Поки господаря немає, поки господар важко працює на своїй роботі, кіт виходить в зимові вечори, коли за вікном падає сніг, хурделиться, кіт вдома, котові добре, він йде на батарею спати і чекає свого господаря, який прийде і дасть йому їсти. А бувають і норовливої натури. Такі кішки ще цікавіші для авторського задуму. Вони вміють водночас і позувати, ховатися за кадром і пишкотувати. Але в усіх випадках викликають тільки щиру усмішку. Всім котам, всім цікаво, що ж то таке, особливо коли я акваріум вдома, це не раз спостерігала за своїм котиком, як він прибігав до акваріуму пити воду. Як він неодноразово, кожен раз рибок зменшувалися, а він просто пив собі воду, та, мабуть, трошки собі їх там поїдав. Вони рухаються, вони цікаві. Ясно, що кожному котикові цікаво з ними погратися, попробувати їх, посмакувати. Найчастіше Олена працює із олійними фарбами і в світлих тонах. Думку може розігнати як на великого розміру полотні, так і вмістити у мініатюрах. Основне, аби чотирилапому було комфортно. Це все малювалося в основному зимовими вечорами, коли було холодно на вулиці, а вдома тепло. І от коли я спостерігала за котиком, і відповідно він, ну, багато принтів є в хаті, багато таке. Воно мені якби і подобалося, і надихало, і я з того і змальовувала. Там він ліг на покривало з квітами, котик з квітами. Він на покривало там ще якесь то відповідно малювалося під те. Та й під настрій, звичайно.
все виходило на одному подиху, завжди. Це кожен художник знає, що без музи, без натхнення ніяка картина не вдасться, ніяка композиція не вдасться. Це в мене зазвичай виходило зразу. Кольори, фарби, вони настільки підбиралися спонтанно, можна сказати, що часом ти ставиш мазок і ти дивишся, ну, тобто він не був запланований, але він якось ніби там і мав бути, знаєте, і ти починаєш від того мазка навіть домальовувати до нього. І виходить дуже красива картина, тобі подобається. Звичайно, часом ти можна удосконалювати, тому що не всі картини вони зараз, ну, такі, як вони зараз є, не зразу, ну, такі були. Тому що спочатку я бачу по одному, потім я бачу, наприклад, якусь помилку. Це може бути навіть коли картина висохла. Я там домальовую, трошки щось справляю, тому що я от бачу тут таку помилку, і я би, чи там навіть не то, що помилка, а що я можу зробити краще, і я трошки беру підмальовую, але загалом, кажу, це все натхнення, це все одним махом, однією піснею, одним реченням, так вони народжуються. Котяче щастя вже кілька разів репрезентувала Олена на виставках. Незважаючи на дещо дитячу тематику, глядачі реагують дуже позитивно на вибір майстрині. Навіть кілька картин поцупили у Львові. Але це не засмучує дівчину, а навпаки засвідчує, що її котики мають симпатиків. Я ніколи не ставила на те, щоб заробити. Мені подобаються мої картини, вони випромінюють радість, і цю радість я хочу донести людям, і ними хотіла донести людям це. Я хотіла, щоб вони людей, наприклад, веселили, а не там подавляли їх там філософські такі домисли, філософські задуми, щоб людина грузилася. Абсолютно цього я, ну, не ставила собі за мету. Люди, зазвичай я отримувала цей ефект, який чекала, тому що навіть як, ну, залишала контактний телефон, це таке, ну, там, чи адміністратора закладу, люди дзвонили, питалися, хотіли купити, звичайно, я просто, ну, я не продаю їх, це не є комерційний такий задум. Мені приємно, що були приємні відгуки, вони подобаються як і дітям, так і дорослим. Це те, про що люди зараз, в даний час, в даних ситуаціях, люди забувають про то дитинство, своє дорослі люди, забувають про радість, забувають про тепло, забувають про ту свою дитячу інфантильність, яка була в них тоді колись, і яка насправді давала їм так багато радості в тому житті. Олена не професійний художник, відтак малює тільки у власне задоволення. Інколи котів витісняють дітлахи, які такі ж безпосередні та багаті на витівки. Ідеальні мрії, аби у місті було дитяче кафе, і такого формату роботи пасували б у ньому. Все таке пухнасте, гарне, тепле, таке котяче все. Ну, це дуже була цікава ідея. Або ж, знову ж таки, якесь кафе з дівчатками. Ну, але суто це для дітей, не для дорослих. Може, для дорослих просто з дітьми, які би туди приходили. Ну, повісити такі гарні, ну, картини, зробити відповідні меблі, відповідні атрибути, такий антураж, такий гарний, казковий, такий, як то діти люблять, щоб було і дітям цікаво, і дорослим. Кожна картина має свій сюжет. І навіть я вам скажу, що з людьми навіть цікавіше передавати ці сюжети, тому що ти часом їх і розумієш, ніж, ну, з котами. Коти — це просто затиш, це просто тепло, це просто так цікаво, це так. Такий навіть, можна сказати собі, пофігізм. От мені все рівно, що кругом робиться, хай світ валиться, мені тут добре, мені м'яко, мені тепленько. А от з людьми вже можна робити якийсь сюжет цікавий, приглядається. Доки ми перебували в гостях у Олени, сам натхненник, чи як модно тепер називати, генератор мистецьких ідей, так і не прийшов додому. Натомість невгамовна собачка Джесіка часто долучалася до знімального процесу, відверто натякаючи, що час і їй стати головною героїнею. І нехай так і буде, адже це ще одна історія, нова колекція і додаткова порція гарного настрою.